20 травня розпочав свою роботу міжобласний семінар-практикум директорів районних та міських народних домів та будинків культури Львівської і Волинської областей. Маршрут волинян до Львова проліг через Радехівщину. Як давні і добрі сусіди, радехівчани зустріли гостей на межі Волинської та Львівської областей. Одягнуті в українські вишивані строї, працівниці Радехівського районного народного дому піднесли святковий коровай на вишиваному рушнику очільниці волинської делегації, директору Волинського центру народної творчості Любові Рожновій. Гостей привітав заступник голови Радехівської районної ради Микола Зузак. Далі гості попрямували до села Стоянова, де на порозі сільського народного дому урочисту зустріч їм влаштували директор народного дому Вікторія Бацюк та його працівники. Від серця до серця хай пісня звучить любов'ю і ніжністю, щастям і миром наповне весь простір і неба блакить. Запрошуємо вас до нашого народного дому, де зберігається чарівна співоча пісенна душа. Вікторія Бацюк ознайомила гостей з новими творчими надбаннями Народного дому. Потім запросила до концертної зали, на сцені якої учасники художньої самодіяльності села поставили для гостей короткий, але досконалий і зворушливий концерт. Перед гостями з українськими народними та сучасними патріотичними піснями виступили вокально-інструментальне молодіжне тріо, дитячо-юнацький вокальний ансамбль, чоловічий фольклорний вокальний гурт, дует Вікторії та Соломії Батюк, жіночий вокальний ансамбль і народний ансамбль родини Вілюрів. Усі виступи супроводжувались щирими оплесками гостей, а фінал концерту переріс у слухацькі овації гостей. Подячне слово стоянівським самодіяльним артистам виголосила зі сцени очільниця волинської делегації Любов Рожнова. Це юнак, що замріяно любить, це дівчина.
що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий квіток сади, чорне море, Донбас, половина. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий квіток сади, чорне море, Донбас, половина. Ми єдина земля, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Сердечна вдячність вам за цей концерт, що ви нам подарували. І хочу сказати, що вам також пощастило на таку благодатну культурну публіку, яка вас так підтримує, бо це все ваші колеги. Я щира вдячність за гарну зустріч, щира вдячність за цей концерт. І хай щастить вам усьому. Слава Україні! Із Стоянова наші гості попрямували до Радехова. На в'їзній межі міста їх урочисто зустріла поважна делегація Радехівської міської ради. Зодягнені у вишиванки депутати та працівниці Радехівської міської ради на чолі з міським головою Ніною Загиней радо вітали волинських гостей віршами та великими духмяними калачами по-радехівськи. Буває, життя застеляє поля, лягають покоси пестливі тумани. Волинь – це краса, ваша рідна земля, яка вам радість приносить від мами. Ці дуже запашні калачі даруємо вам від усього серця, від усієї душі. А вже на порозі Радехівського районного народного дому урочистим маршем гостей зустрів духовий оркестр Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра. Волинян гостинно зустріли голова Радехівської районної ради Василь Антонюк та голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак. З дороги гостей почастували радехівським тортом і традиційними галицькими канапками. Перед прийомом Надія Шостак висловила привітання та побажання плідної творчої співпраці. Я думаю, що так само гарно в нас складеться з вами сьогоднішня праця, бо все-таки ми зібралися, щоб попрацювати, поспілкуватися, потішити один другого, потішитись один другим. От, і я думаю, що це все нам сьогодні вдасться. У паркетній залі Народного дому гості з цікавістю оглянули виставку малярських робіт учнів районної мистецької школи, а в концертній залі їх зі сцени колоритними піснями і запальними танцями привітав заслужений ансамбль школярів «Вишиваночка» із Радехівської дитячої музичної школи.
Дитяча музична школа показала гостям декілька різножанрових українських танців – ліричних і жартівливих, а також свій авторський коронний номер – хореографічну композицію «Мамина світлиця», присвячену нашому славному землякові, композитору, народному артистові України Ігореві Білозіру, чиє ім'я носить дитяча музична школа. У виконанні школярів прозвучали пісні Ігоря Білозіра. Дитячі концертні виступи ефектно завершив обробками українських народних пісень шкільний симфонічний оркестр. Культпрацівник не знає напівсили. Як упірнув, тоді стає до дна. І тут, і там його чогось учили. Та в нього особиста таїна. Запрошуємо на сцену дует «Дві зорі». Слова Богдана Стельмаха, музика Ігоря Білозіра. «Пшеничне перевесло». Пісенні подарунки гостям приготували найкращі дорослі солістки Радехівського районного народного дому. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя, і він моя. Так от гляну світлу ніч, любов немов талант від Бога. І всі освітлює дороги магічне сяйво двох облич. В таку духмяну світлу ніч ти розстели степи для мене і поклади мені до ніг усі зірки, що впали з неба. По завершенні концерту директор районного народного дому Дарія Козак ознайомила гостей з методичним кабінетом, його експозиціями, методичними і творчими мистецькими доробками працівників закладів культури району. Перед учасниками двосторонньої робочої групи виступив директор Львівського державного обласного центру народної творчості і культурно-освітньої роботи Роман Береза. У підсумку він дав високу оцінку культурно-просвітницькій роботі радехівчан. На згадку про візит на Радехівщину волинські друзі вручили господарям подарунок.